Доброго дня. І прийшла я до своєї червоної смородинки. Гляньте, як вони зараз поспіли. Ви гляньте, що це за ягоди. Гляньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце то вони по... Гляньте. Вау. Ану, на цю віточку. Ой, божечко, що робиться, гляньте, ну. Оце з таких смачнючих. Зараз. Оце з таких смачнючих. Геть не можна, слухайте, показати цю ветку. Настільки вона величезна. З таких смачнючих порічок цих червоних. О, гляньте, ну. Гляньте, який колір. Бачите? Дивіться. Он тут. Це мої сунички. Я зробила їх рідше. Дивіться. Вже фасолю оборвала. Дивіться, ну. Дивіться, які ветки. Ой, мамочки. Мені аж смішно. Дивіться. Оце дівчатки. І хлопчики. Оце я з таких. О. Зараз ближче. О. Бачите? І з таких я. Такі грона, як виноград. О, дивіться, оце я роблю пастілу. Роблю пастілу і вирішила продавати. Багато наробила, в мене ще яблук багато буде. Але ж ви гляньте, які ягоди. Я дочекалася, що вони такі величезні. Зараз вон почала вже рвати. Бачите? От, тут покажу. Оце таке робиться в мене. А тут, а що? О, оце такий натурпродукт. Нічим воно мене не... Боже, на силу підняла ветку. Боженько, гляньте, ну вона яка кругла. Боже. Ой, гляньте, а ну на цю заложу туди. Беремо слідуючу. Коротше, мерва. Мерва треба обривати. Ой-ой-ой. Геть полягало, гляньте. Гляньте, ну, що я її обламаю. Опана. Дивіться. Коротше, буду я обривати. Отаку я пастілу буду робити із такого натурпродукта. Отакого позаховували. Гляньте, ну. Гляньте. Але вкуснятіна. І вже вони настільки солодкі. Вони вже поспіли, от, тому що ці кущики починаю пізніше, бо вони, бачите, за хлівом. От, іменно ці кущики, вони поспіли пізніше, а там на сонечку, то я рвала раніше. Зараз ще покажу вам яблучка. Вже трошки безпреділ таки в садку, але не звертайте уваги. О, ох, які, гляньте, слава переможцям. Оце такі, отакі яблука здорові. О, а ну круг яблуньки, гляньте, ну. Вау. Аж сама дивуюся, це білий налив. Ну він вже порожній, гляньте. Дивіться, яка ветка. Дивіться, що робиться. Ай, зараз вирву з'їм одне. Таке гарне, дивіться вже. О, бачите. Оце такі яблучка. Тоже буду... Ох, які віточки, які ближче до сонечка. Бачите, які здорові. Дивіться. Капець, в мене емоції зашкалюють. Це людина, яка живе 5 років в селі всього, розумієте? Через це мені так все дивує. І так я всьому радію.